кульками, сльозогінним газом і ліктями. На Кіровоградщині селяни та атовці побилися із поліцією і спецпризначенцями кордону. Люди відстоювали свою агрофірму, на яку вже претендують інші люди. Кілька атак тітушок селяни відбили і звернулися по допомогу до колишніх воїнів АТО. Вгамувати селян і атовців чомусь приїхали спецпризначенці в повній викладці, а далі під кийки та кулаки потрапляли жінки і ветерани АТО. Постраждали зо 20 людей. Це спецкор. І ми говоримо сьогодні про День Конституції та війну на Сході. Ми розпочинаємо. Друге авто за два дні. На Донеччині підірвали машину з контррозвідниками. Один оперативник загинув, троє шпиталізовано. Рідні полонених бійців у центрі столиці. Я дуже тебе прошу, ти тримайся, синок. Ми за вас боремося дуже. В День Конституції люди хочуть привернути увагу держави до українських бранців, які вже понад два роки в неволі. Із гелікоптера гранатами закидали Верховний суд Венесуели та Міністерство внутрішніх справ. Вертоліт викрили мітингарі, які протестують проти політики чинного президента. І знову підрив. На Донеччині в Костянтинівському районі злетів у повітря автомобіль із контррозвідниками. Один оперативник загинув на місці – це полковник Юрій Возний. Троє людей доправлені до шпиталів. Вибухівка була закладена під днище авто, так само, як і в автомобілі спецпризначенця Максима Шаповала. Його авто підірвали вчора в Києві. Слідчі просять усіх, хто бачив вбивство на власні очі або зняв на камери відеореєстраторів, допомогти слідству, надавши свідчення та будь-які корисні відеоматеріали. Справу розслідує головна військова прокуратура. Росія своїх таки кидає. Москва вкотре відмовилась від свого кадрового військовослужбовця-контрактника, якого днями взяли в полон українські армійці. У Міністерстві оборони Російської Федерації заявили, що Віктор Агаєв лише проходив строкову службу та звільнився в запас ще 2016 року. Але, за словами матері, він підписав контракт 18 березня 2017 року. Служив у Ростовській області в полку спецпризначення. Нагадаємо, російського завлукалого кадровика наші воїни полонили під Жолобком, що на Бахмутській трасі. 24 червня він разом із своєю диверсійною групою намагався проникнути через сіру зону в тил наших позицій. Війна під час перемир'я, міномети, кулемети і гранатомети. У день під час спеки бойовики відпочивають, а ввечері розпочинають війну. Під обстріли за минулу добу найбільше потрапляли наші укріплення на Луганщині, хоча і діставалось опорникам біля Авдіївки та Мар'їнки. Олександр Моторний повернувся з Мар'їнки і каже, про перемир'я годі мріяти. Лише 10 ранку на годиннику і вже майже 35 у тіні, показує градусник на передовому українському опорнику біля Мар'їнки. Та взагалі нічого не хочеться робити. У нас зараз основна проблема пожрати, поспати і вийти в наряд. Все. Натомість робити роботу за прямим призначенням воєнно, зізнаються бійці, їм таки доводиться, аж надто темною порою. Вчора тут хорошо нам насипало з підствольників теж. Слідом за обстрілами з підствольних гранатометів вже у досвіта в бік українських позицій полетіли міни. Атака тривала майже годину. Дні в 4 нас не чути. Ну, тихо було. І потім в 4 десь пол-четвертої почались міни летіти, воги. А скільки приблизно мін впало тут? Вокруг нас десь около десятка. І все це, незважаючи на жодну, хоч письмову, хоч оприлюднену голосом та ефектно прозвану хлібною угоду про перемир'я. Перемир'я? Ні, не відчуваю. СПГ, РПГ працюють фактично регулярно. Як вони працювали, так і працюють подло. Ближче до середмістя, навіть сьогодні, якщо навколо тихо і надто вже не придивлятися, Мар'їнка нагадує звичайний райцентр довоєнного Донбасу. Та вже за кількасот метрів у бік окупованого Донецька стає зрозуміло, це територія екстремального існування. За крок від яскравих троянд висять оголошення геть немирного гатунку. Вони не з нами воюють, а не з мирним населенням. Туди перелітають снаряди. Лінію передових укріплень ворога тут видно неозброєним оком. Крізь численні дірки у парканах цивільних будинків. І кожної нової доби тих дірок, кажуть бійці, лише більше. Ось дивіться, це просто один з парканів у Мар'їнці. Здається, нічого незвичайного, таких парканів мільйони зараз по лінії фронту, але специфіка оборони тут у Мар'їнці у тім, що лінія фронту проходить буквально по останній вулиці на межі міста. А найгірше це те, що навіть тепер, на третьому році війни, частина цивільних звідси дотепер не виїхали і фактично залишаються у цілодобовій небезпеці. Ну, тут у нас мирні жителі, сусіди наче сильно страждають від цього. Чотири дома, да, дві сім'ї, і одна бабушка, і один там мужичок старенький.
Прилітаю доволі часто. Тобто вони все це на собі відчувають, да? Та ж, по-самому не хочу. Вони навіть вдень намагаються не виходити на вулицю без зайвої потреби. Мешканці фронтової вулиці відверто налякані і зовсім не хочуть розмовляти. Добрий день. Люди пробують ховатися за власним парканом. Уникнути спілкування вдається. Захиститися від ворожих куль та снарядів, і це добре видно по стінах літньої кухні, виходить не дуже. Якщо стерикона з ДШК лупить прямо по центру Авдіївки чи Мар'їнки, що він не знає, куди стріляти. Прекрасно знає, бачить, куди стріляє. Це стерикона, обзор. Вони тут тепер в одному човні – військові й цивільні. Адже вороже вибухове залізяче, коли прилітає, однаково смертельно небезпечне для усіх – і мешканців, і захисників України. Ті ж самі осколки, та ж сама вибуча сила залишилась, не то, що там, ну як воно може легше? Легше нічого не стало. Із Мар'їнки Олександр Моторний, Михайло Путята та Юрій Клименко. Спецкор 2+2. Забуття гірше за зраду. У центрі столиці зібралися родичі ув'язнених у катівнях фейкових ЛНР, ДНР та Росії з Кримом. Люди зневірились, бо вже по 2 роки їхні сини та чоловіки там, у далекому полоні. Жінки і дівчата зачитують у серці столиці ті рідкісні листи, які їм приходять від ув'язнених бійців. Сльози, сум і розпач, але вони гуртуються з такими ж, як і вони, щоб разом боротися за своїх рідних, бо держава, здається, наразі неспроможна визволити хлопців. Їм сьогодні не до свята, як і останні, в кого півроку, а в кого і 3. Це рідні та близькі українських військових, які знаходяться в полоні у бойовиків. Прийшли сюди наголосити на тому, що у 21 столітті відбувається пряме порушення прав і свобод людей. Людмила приїхала з Кропивницького разом з дружиною брата. Вдома 2 доньки. Найменшу Сергій ще і не бачив. Разом з товаришем Олександром в полоні вже 864 дні. Останній раз я його чула 21 червня 2016 року. На даний момент немає ні дзвінків, ні листів, не можна передати ні передач. Ми їх любимо, ще ми їх чекаємо. Вони для нас самі рідні. Ще на початку 15-го року під Дебальцевим у засідку потрапили і син Людмили Олександр разом з товаришем Миколою. Кілька разів писали листи «Живі, тримають у Макіївці». Я дуже тебе прошу, ти тримайся, синок. Ми за вас боремося дуже. Насправді ці родини тримають тут, в мирній частині України, другий фронт. Фронт боротьби за свободу. І постійно нагадують керманичам, яке питання потрібно ставити найперше на переговорах будь-яких рівнів. Тільки за офіційними даними, сьогодні в полоні бойовиків знаходяться 132 українських військових. Неофіційні дані у рази більше, особливо що стосується безвісти зниклих. Ось ці матері не бачили своїх синів ще з Іловайського оточення. Син Олени, кривбасівець Руслан Сугак. Спершу була інформація, що підірвався на розтяжці, був в лікарнях Сніжного, Донецька, потім начебто в Луганській колонії. Слід втратили 2 роки тому. Було дуже багато добробатів, все рівно ніхто не знає точної цифри, не загиблих, не полонених. В родинах, яких спіткало таке горе, кажуть, найстрашніше не знати, хоча б живий чи ні. Пробував до когось достукатися юридично, офіційно, правильно. І от поки що остання цифра така. Про їхніх хлопців знають і в СБУ, і у президента. Обіцяють звільнити. Рідні непокоїться. Коли останній обмін відбувся ще в грудні минулого року. Сьогодні частина матерів та дружин має змогу передати хлопцям вітання. В деякі колонії доходить сигнал українських телеканалів і часом хлопцям дозволяють дивитися новини. Хоча б так із дому кохані передають, щоб трималися. Ми дуже чекаємо тебе вдома. Я, Ніна, тато, мама. Люблю його, скучаю за ним. Хотів би поскорее його побачити, щоб всі вони держались і щоб ми ні на одну секунду не забуваємо їх. Іван Грибенюк та Сергій Щекочихін, спецкор 2+2. Удар під дих дістала вся Україна від вірусу. Шкідливий Петя, так називається вірус, паралізував великі банки, компанії, навіть деякі телеканали. Затримки сталися в аеропорту Бориспіль і на Новій Пошті. Останні змушені були на якийсь час призупинити видачу посилок. Банки та супермаркети не могли розрахувати своїх клієнтів, тому масово зачинялися, впали сайти уряду. До кіберполіції надійшла 1000 заяв про хакерські атаки. Поліція просить спеціалістів, айтішників про допомогу. Нині робота компанії потроху налагоджується, проте потерпають вже світові компанії. Вірус дістався Німеччини та Британії з Голландією. Я про всяк випадок купила жетон, але давайте перевіримо, чи можна вже сьогодні розрахуватися за проїзд у метро
банківською карткою. Турнікет працює, але чи всім вдалося оготатися від вірусної блокади? ТСН інспектує по всій країні, але попри результати, хакерська атака напередодні наочно показала тепер уже всім простим українцям, що віртуальна зброя стає загрозливішою за звичну всім артилерію. Нам пощастило, але турнікети по банківських картках, іще пускають не всюди, кажуть у прес-службі метрополітену. Досі затримки з автоматичними системами є на Чорнобильській атомній станції, у Київенерго та в Борисполі. Головний сервер найбільшого українського литовища теж не відновився. Пасажирам надають інформацію персонально через соцмережі та запустили в ютуб-каналі трансляцію інформаційної дошки. На технічні негаразди посилаються і банкомати головного держбанку. Тим часом у Нацбанку запевняють, уже триває технічне відновлення системи. Поновили роботу АЗС та великі гіпермаркети. Сьогодні вже спокійно можна розмовляти. Вчора і хотів, коли не можна розмовляти. Ні, вечором можна. Служба безпеки України закликає не платити хакерам, бо якщо система вже уражена вірусом, її не вилікувати. Натомість дає докладну інструкцію на сайті та у соцмережах, як від нього берегтися. Але українські компанії перестраховуються і просто вимикають комп'ютери. Перечікують лихо у Міненергетики, в Дніпровській ОДА та інших установах. Там іще вчора повимикали все, що можна. Без ніякого ущерба ні на наші бази даних, ні на інформаційні системи, ні на веб-сайт, ні на внутрішню сеть. Тим часом на відремонтованому сайті Кабміну відзвітували кібератаку, подолали. В адміністрації президента теж кажуть, від кіберзлочинців не постраждали, залишаються напоготові. Скільки загалом потерпілих у кіберполіції ще рахують. Поки що, кажуть, за добу до них надійшло більше тисячі скарг. 43 фірми написали офіційні заяви на незаконну атаку. У департаменті хоч і твердять, головна небезпека минула, але ще закликають фахівців долучитися до них і разом побороти небезпечного п'ятю. Ганна Бока, Роман Сукач, Ольга Павловська, Олександр Куліш, Спецкор, 2+2. В Україні відзначають 21-ю річницю від дня ухвалення Конституції. Основний документ країни, ухвалений Верховною Радою в ніч проти 28 червня 96-го року на 5-й рік після проголошення незалежності України. Після майже доби безперервної роботи в сесійній залі народні депутати таки затвердили документ. За проголосували 315 обранців. Того ж дня Конституція України набула чинності. А сьогодні біля пам'ятника гетьману Пилипу Орлику керівництво держави пригадало один з найдавніших конституційних документів в історії людства. Понад 300 років тому був укладений суспільний договір між гетьманом війська Запорозького та козацькою старшиною із запорожцями. Як відзначають день основного документа країни в областях у нашому огляді. Військові марші, джаз, турецькі мелодії та українські народні пісні у виконанні духових оркестрів. На вулицях Сум лунає жива музика. На День Конституції до міста з'їхалися 14 колективів з українських міст, а також оркестр із Туреччини у яскравих народних костюмах. Марш-парад оркестрів пройшов центральними вулицями міста крізь живий коридор глядачів, які оплесками вітали кожен колектив. Відчуваємо тільки радість і сучанам даруємо наше мистецтво, військово-музичне мистецтво. А Львів відзначив День Конституції масовим виконанням гопака. 200 танцюристів з усієї Львівщини виступали просто у центрі міста. Перед концертом провели кілька репетицій. Кажуть, найскладніше було танцювати у спеку. У Дніпрі люди створили величезну обкладинку Конституції України. Близько сотні охочих склали її із різнокольорових папірців, які тримали в руках. Ось який вигляд має обкладинка з висоти пташиного польоту. Це символ того, що українські люди тут шанують і знають Конституцію як рідний закон. Після флеш-мобу люди випустили в небо синьо-жовті кульки і закликали усіх виконувати основний закон. Оксана Солодовник, Марічка Кужик, Ольга Павловська, Спецкор 2+2.
бійкою завершився конфлікт довкола агрофірми на Кіровоградщині. Місцеві жителі звинувачують нацгвардійців та поліцію в побитті. Правоохоронці кажуть, дотримувалися закону. Конфлікт щодо сільгосппідприємства триває вже не перший місяць. Напередодні бійки там затримали 31 молодика, які буцімто планували захопити ферму. Після цього селяни попросили про захист ветеранів АТО. Поліція повідомляє, на ферму їх викликав приватний підприємець, який поскаржився на присутність невідомих. Коли екс-атовці відмовилися покинути територію, правоохоронці почали затримання, пояснює керівник поліції області і визнає, в окремих випадках використовували спецзасоби. Натомість місцеві жителі заявляють, полісмени били і заарештовували всіх без розбору, зокрема жінок. Ветерани батальйону «Донбас» заявляють про 20 потерпілих. У поліції обіцяють провести перевірку. Банду елітних крадіїв затримали на Київщині. На їхній слід вийшли, коли зловмисники винесли з миколаївського магазину шуб на 4 мільйони гривень. Гастролювали злодії по всій Україні, чистили бутики з елітним крамом. До кожної крадіжки ретельно готувалися під виглядом поважних покупців. Спершу вивчали систему безпеки в магазинах. Грабували за 2 хвилини, а потім тікали на авто з іноземними номерами. Для затримання угруповання на Київщину прибув спецзагін «Корт» та 60 правоохоронців з Миколаєва. Одночасно провели 11 обшуків, затримали 4 чоловіків. Більшу частину пограбованого знайшли в їхніх помешканнях. Щоб вивезти всі вкрадені речі, знадобилось 10 автомобілів. Правоохоронці встановлюють причетність групи до схожих крадіжок в інших областях. Це стійка організована група преступна. Где есть организатор, где есть четко распределенные роли, где есть эпизоды, над которыми нам еще придется потрудиться, чтобы им доказать это и все в последующем вменить. Гранати з неба посипались у Венесуелі на Верховний суд країни та Міністерство внутрішніх справ. Мітингарі вкрали вертоліт і з нього відбомбилися над державними будівлями. Люди протестують проти свавілля чинного президента. Акції протесту не вщухають в країні вже котрий місяць. Причому поліція застосовує як водомети, так і нарізну вогнепальну зброю проти протестувальників. У небі над Каракасом поліцейський гелікоптер. Він кружляє над будівлею Верховного суду і скидає на неї 4 гранати. Відтак повертає в бік Міністерства внутрішніх справ і робить ще 15 пострілів. Про жертв обстрілу поки що не повідомляють. Президент Ніколас Мадуро називає напад терактом і обіцяє впіймати пілота. Я задіяв збройні сили, щоб захистити наше право на мир. І я впевнений, що рано чи пізно ми знайдемо гвинтокрил і тих, хто здійснив цей терористичний напад. Чоловік, який викрав вертоліт та підняв його в небо над венесуельською столицею, Оскар Перес, який раніше працював із колишнім міністром внутрішніх справ. Він каже, що представляє групу військових, поліцейських та цивільних активістів. Однак поки що не відомо, скільки в нього прихильників, окрім тих, що стояли за його спиною під час запису маніфесту. Ми вимагаємо від президента Ніколаса Мадуро негайної відставки разом із міністрами і негайних виборів. У нас є 2 вибори – бути завтра судимими своєю совістю і людьми, або розпочати сьогодні звільняти наш народ від корумпованого уряду. Ми – воїни Бога, і наша місія – жити і служити людям. Біла Венесуеля! Біла! Вимоги бунтівного пілота, відставка Мадуро та дострокові вибори вже кілька місяців тримають на вулицях Каракаса сотні протестувальників. У сутичках із правоохоронцями загинули вже більше 70 людей. Обстріляний Перезом Верховний суд – один із символів влади чинного президента. І 2 тижні тому опозиціонери його ледь не спалили. Проте Мадуро у відставку не збирається і хоче скликати нові установчі збори, які діяли би на противагу парламенту. Костянтин Коробов, Спецкор, 2+2. Півтори доби без сну, лише з кількома зупинками на коротку трапезу. І маємо світового рекордсмена з триатлону, броварчанина Олега Іваненка. У чоловіка не працює спина, ноги та трицепси. І тільки силою одного біцепса, кистей рук, він завершує довжелезну дистанцію в 228 кілометрів. Новий рекорд із триатлону від броварчанина Олега Іваненка на очах у спецкору відбувався 35 годин поспіль. Перемога далася йому непросто, але й про інший варіант чоловік не думав. В житті немає нічого неможливого, якщо ми собі поставимо найвищу ціль і найвищу задачу. Ми обов'язково її досягнемо. Свої перші кілометри Олег долав не асфальтом, а Дніпром. Чому так рано?
Ми намагалися максимально втікти від жари. Представники Книги рекордів України кажуть, через відсутність течії чоловік намахав руками набагато більшу дистанцію – добрих 5,5 кілометрів. Нічого подобного, можу зі 100% впевненістю сказати, в мірі не відбувалося. Найбільше, що бояться Олегові батьки, прогнозовано синоптиками спеку. Кажуть, після травми хребта в їхнього сина відсутня терморегуляція. А зважаючи на те, що під час чергових змагань усього за 5 метрів до фінішу в нього якось зупинилося серце, переживати і справді є чого. Пульс стабільний, тиск стабільний, він молодець. Втім, частина дистанції вже позаду, і сонце починає пригрівати. Чоловік жертвує часом і вирішує трохи охолонути. Дорогою водії увесь час висловлюють йому свою підтримку. А вже біля Калити його зустрічають перші фани – і дорослі, і малі. Олег Іваненко – рекордсмен. Він робить рекорд для людей, щоб люди не втрачали віру. Місцеві його зустрічають з короваєм та сіллю. Бажаємо вам, щоб вам досягалося сонечко. Дорога з Києва до Кіптів та в зворотній бік у Олега зайняла 24 години. Попереду залишився лише фінальний заїзд на візку на Олімпійському стадіоні. І ці 43 кілометри – найважчі. Олег хоч і дуже втомився, але виду не подає. Отут все позажимало абсолютно, і зранку дуже спати хочеться. Це, власне, це такі два моменти. Ну, зараз найважке, бо руки не витримують у цих навантажень. Ми зараз намагаємося вирішити, як так зробити, щоб остаточно не втратити руки. Але руки витримали, і тепер броварчанин стає найкращим в Україні триатлоністом. І представники Книги рекордів України уже подають заявку до Книги рекордів Гіннеса. Віталій Фанасьєнко, Іван Воробйов, Ольга Максимова та Владислав Журенко. Спецкор 2+2. Риболовля – це хобі для багатьох українців. Посидіти з вудкою на березі в компанії друзів, навіть якщо і риби не вдалося багато піймати, сам відпочинок гарантований. Україна відзначила День рибалки. У столиці на святкову рибну ловлю запросили не професіоналів, а аматорів, дітей, ветеранів та загиблих в АТО. Більшість взяли вудку в руки вперше. За їхніми враженнями спостерігала Олександра Мітіна. От крючок. Ну, хто може там старше, допомагайте, як би маленький. На березі озера посеред столичного гідропарку 30 дітей роздивляються вудки. Маша гачок бере до рук вже вдруге. От тільки минулорічний улов їй не сподобався. Дві. Ну, якісь такі маленькі. Вудки перетинаються, ліска заплутується. Але рибалки не втрачають оптимізму. А можна вже кидати? Звісно, можна. Ось це так. Давай містики. О! Молодець. Рибу морцею поймав, мою сестру. Вероніка відходить подалі, і її брат Богдан закидає ще раз. Та не клює. О, два рази клюйнуло. Можете подерзати? Так, да, звісно, просто. Давай. Вудку для Богдана тримає тато друга. Це другий раз, коли я рибалю. Чого не говорите, як ви з папою на морі рибачили? Ми не рибачили. Ну як, там камні ходили туди, ловили рукав. Ми взагалі все забули. Тому що папи вже давно нет. Чоловіків тут мало. Лише тренери і декілька ветеранів АТО. Більшість дітей на рибалку привели мами. Футболка із промовистим написом і зосереджений вираз обличчя. Свят Синайдарівця, який загинув півтора роки тому. Я любив з ним їхати в Карпати. Він розповідав, що які гори бувають на світі. Яка була лиса, яка говерла. Мені це дуже подобалось. Взяти сина на рибалку тато не встиг. А яка має бути риба? Велика, як щука. А що ти потім з нею зробиш? З'їм. Точніше, відпущу. У сусідній Альтанці рибу вже бачать. А ти я рибки лише акваріум. А чому живу рибку не пішли ловити? А мені захоче. Ну ми були зайняті. Це ж наука. Тато Емінета Февзіє, кримський татарин, воює на фронті. Молодша донька малює йому у подарунок підводний світ. І не відриваючись, розмірковує про майбутнє. Я думаю, стати парикмахером. Ну, не знаю, як це робити. От хочу стати актрисою, але тоді буде мало зарплати. Хочу працювати в банку, то тоді буде сильно довго.
Тим часом з берега лунає переможний вигук. Вероніка таки опанувала вудку. Мама спіймала! Віка, я поняла. Та випускаю я тебе, не бойся. Олександра Міцина, Сергій Азаренко. Спецкор 2+2. Спецкор, вітаю глядачів 2+2 із Днем Конституції. Україна вистоїть. На сьогодні це всі новини. За мить на 2+2 джедаємо.